Розстріляти чергу пасажирів в аеропорту або спробувати гомосексуальне кохання – такі випробування чекають ваших дітей в комп'ютерній грі. В Україні склали рейтинг найпопулярніших серед підлітків віртуальних забав. Психологи зіграли і жахнулися. Не дитячі ігри в дослідженні Нелі Ковальської. День відмінника Андрія розписано по годинах. Школа, тренування, уроки. Але час на ігри він знаходить. Battlefield 3, Skyrim, Mass Effect 3, Sims'и. Майнкрафт. Андрій перераховує ігри, у які бавиться більшість його однолітків. Саме вони увійшли до рейтингу найпопулярніших серед підлітків 14-16 років. Наприклад, у ці завдання гравця, який виступає на боці терористів, захопити аеропорт Шереметьєво, розстрілявши мирних жителів. А в цій грі треба звабити суперника своєї статі. Андрію ця гілка не надто подобається, але пройти він хоче всім. Для повноти відчуттів, ну як гра, треба ж погрузитися повністю в атмосферу. Там дуже розвинуті відносини між персонажами. Тобто там дружба, любов, вражда, предательство. Це все дуже важливо. Софія Дунаєвська – колишня чемпіонка України з гри в Counter-Strike. Останні 10 років вона сама зорганізовує чемпіонати. Це новинки і, в принципі, навіть не підозрювала, що тут може бути таке. Я, звісно, в шокі від цього. Софія розповідає, більшість ігор розробляють у країнах Азії. Китайці, корейці, тобто у них взагалі своєобразна позиція в плані таких моментів сексуальності, та ж манга і все остальне. Що китайцеві добре, українцю сором, але комп'ютерні ігри перекладають без купюр. Софія вважає, захищати дітей мають їхні батьки. Будь-яку гру сьогодні без проблем можна скачати у інтернеті. Щоправда, справжні фанати, як правило, приїжджають на ринки або приходять до магазинів. Тут можна купити диск з кодом для гри у мережі інтернет. На кожній коробці, як правило, стоїть позначка 18+. Щоправда, паспорти в покупців рідко питають. Вам соврати чи чесно сказати? Чесно. Я совру лучше. З родителями приходять. Валера вже 4 роки торгує на столичній Петрівці дисками. Просто на робочому місці сам бавиться. Футбол. За агресивними іграми, за словами продавця, приходять здебільшого діти з батьківської згоди. Деньги у них, вони самі діти знаходять, да? Не крадуть же деньги, а родителі дають на ігрушку. Ну, убив всіх. Психолог Вадим Колесников впевнений, діти грають у сексуальні ігри, бо не впевнені в собі, а в жорстокі, бо бояться світу. Якщо ви бачите, що ваші діти мають явну тенденцію к жорстокостям в іграх, це значить, вони мають потребність від когось захищатися в світі реально. Знаєте ли ви, від кого захищаються ваші діти? 11-класник Сєва колись проводив за комп'ютером по 5 годин на добу, але вже рік до монітора не підходить. Він зрозумів, реальне життя цікавіше. Це все ерунда, треба жити повною життю. Нелі Ковальська, Юлія Вебер, ТСН 1+1.